Есть відвалий, а Миколаївська живемо у Вістьовом. 3 кілометри десь. Вода йде усе на нас. Хату розбомбили, усе. Куди їхати? Що робити? Зінаїді Степанівні 92. Вона з Херсонщини. Її житло спершу зруйнували росіяни, а тепер ще й затопили, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. Сьогодні жінка з дочкою мешкають на Львівщині, будинком, де проживають переселенці. Понад 20 років опікується комісія в справах молоді Української греко-католицької церкви. До війни тут відбувались конференції, літні табори та інші події. За цей період ми трошки, навіть нам вдалося деякі відновити, деякі якби моменти в будинку, так, щоб це проживання тут могло бути більш комфортним для людей. Звичайно, що все ще багато всього треба зробити. Фінансування перебування цих людей тут відбувається так трохи. Трохи держава докладається, а трохи, власне, дякуючи нашим партнерам, друзям, які нас підтримують, ми можемо, власне, ну, принаймні це все утримувати. Серед доброчинців – благодійна організація «КНЕВА». Вона роками допомагає Українській греко-католицькій церкві. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація долучається до фінансування продуктових наборів, кібербезпеки, обладнання та медикаментів в лікарнях біля Києва, а ще організації тимчасового житла для переселенців. We come to represent KNEWA as an agency of hope. An agency of hope which will try to give some hope to those people who are the internally displaced persons living here and elsewhere, as we saw yesterday, as well as with the most recent episode that we heard this morning and the impact of the blowing up of the hydroelectric dam in the south. This is a serious situation. I've already heard one reporter who has talked in terms of this being a virtual ecocide. It's horrible. We want to be here to give hope. We also want to be here to give support and solidarity first to the people, to those people who have dedicated their lives to military service for the way in which they are agents of hope, and in a very special way to journalists. The journalists bring the story out, and the story has to stay out. На продуктові набори впродовж 2022-2023 років КНЕВА виділила більше мільйона доларів США. Це в нас є борошно. Це тло. 2 кілограми. 2 кілограми тло. Це в нас є цукор. So 1 кілограм of sugar. Маємо макаронні вироби. So паста. Маємо чай. Бісквіт. До чаю. Продуктові набори їдуть у ті регіони та парафії, де мешкають постраждалі від війни українці. Нам регулярно вже кілька разів привозили цю таку необхідну допомогу для людей, які є переселенцями із тих окупованих областей України, тих областей, які постраждали, особливо з Херсонщини, з Донбасу. І вони проживають на території Макарівської громади, то ми стараємося завжди підтримувати завдяки КНЕВі, завдяки мудрій справі, намагаємося підтримати цими продуктовими наборами. Сьогодні представники благодійної організації КНЕВА приїхали, щоб особисто побачити наслідки війни і можливості для ще більшої підтримки постраждалих українців. Коли ти цілий рік працюєш з документами і читаєш проекти, це одна річ. Коли ти приїжджаєш і за 3 дні прослуховуєш і бачиш емоції 30 або більше людей і чуєш 30 або більше історій, це більше, ніж прочитати багато описів проєктів. Ми побачили надзвичайну надію. Ми побачили, що люди вдячні. Вони змогли тут здобути свій другий дім. Вони надзвичайно вдячні всім тим священникам, сестрам, працівникам Української греко-католицької церкви, які оточили їх Божою любов'ю. Після перемоги у війні Україна потребуватиме не менше допомоги. Серед надійних партнерів Української греко-католицької церкви – організація КНЕВА. З часом нам доведеться говорити вже про гуманітарну допомогу в тому значенні, що ми будемо стикатися з викликами і психологічними, і реабілітації, ресоціалізації для наших воїнів, навіть повернення в ті
середовище, де їх чекають, де їх люблять, буде так само непростим. Це є очевидні речі, про те не слід забувати, і тому воно вимагатиме від нас усіх максимальної мобілізації зусиль і, відповідно, так само і допомоги для того, щоб ті виклики успішно долати. І я думаю, що, власне, в тому ключі і допомога КНЕВи буде вкрай важливою, як такої гуманітарної організації, котра має досвід подібного роду проєктів, їхньої реалізації і готовність допомогти в нашій ситуації.